7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Голову Верховної Ради Дмитра Разумкова відправили у відставку. Офіційна причина, яку називають його однопартійці зі «Слуги народу» – порушення регламенту. За проголосували 284 народні депутати. У крісло голови «Слуги» тепер хочуть призначити віце-спікера Руслана Стефанчука. А Дмитро Разумков після своєї відставки вже будує плани на майбутнє. Я буду будувати команду і всередині парламенту, я сподіваюся, знайдуться такі люди, і поза парламентом. На пенсію я точно не збираюсь, здоров'я мені дозволяє, я буду рухатись вперед. В Україні понад 15 тисяч інфікувань коронавірусом за минулу добу. 314 хворих померли від ускладнень. Ушпиталили 3,5 тисячі людей. Найгірша ситуація на Харківщині, Львівщині та Одещині. І упродовж кількох днів уряд вирішить, чи запроваджувати там посилені карантинні обмеження. Щепили проти ковіду напередодні 122 тисячі українців. Повністю імунізовані 5 942 тисячі. Місяць на вакцинацію. Стільки часу мають представники професій, для яких щеплення є обов'язковим. Мінохорони здоров'я затвердило наказ, згідно з яким імунізуватися зобов'язані працівники виконавчої влади, місцевих адміністрацій, усіх закладів освіти та наукових установ, незалежно від форми власності. Того, хто відмовиться, усунуть від роботи без збереження зарплати. Понад 460 тисяч нових випадків у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії і Туреччині. Майже 8 тисяч інфікованих померли. У Латвії на 3 місяці вводять надзвичайний стан. Зокрема, нещепленим громадянам заборонять відвідувати супермаркети, не пускатимуть на робочі місця, а також у торговельні центри. А до Антарктики вперше доправили антиковідну вакцину. Препаратом щепили британських полярників на дослідницькій станції. У Мелітополі на Запоріжжі запровадили суворі транспортні обмеження. Міські маршрутки відтепер працюють лише у години пік. А проїхатися у них можна тільки за наявності ПЛР-тесту або ж сертифіката про щеплення. Яка реакція містян? Дивіться далі. Відсьогодні проїхатись Мелітополем – неабияка проблема. Єдиний міський транспорт тут – маршрутки. Тепер вони курсують лише за графіком. Уранці – від 6 до 9 та увечері – від 4 до 7. Ну, на роботу я розумію, можна приїхати, маршрутка з 6 до 9. Як уїхати нам з роботи після 20 часов? Коли городські власті прийняли, що маршрутка буде ходити до 19 часов. Однак і це півбіди, кажуть місцеві жителі. Зайти до автобуса відтепер можна лише за наявності ПЛР-тесту або ковід-сертифікату. Водії від такого теж не в захваті. Телефони в лицо і бумажки. Я що, успіваю просмотрети це все? Я просто фізично не можу. І відриваю двері. Люди, їхати треба, посмотрите, всі остановки забиті є. Людьми, а автобусів нету. Чимало водіїв просто не вийшли на маршрути. А все тому, що не мають того ж таки сертифіката про щеплення. А отже, і дозволу на роботу. І от тут завжди у нас куча всяких маршруток. Я от вийшла із-за угла, смотрю, я в шокі, звісно, що нету ні єдиної маршрутки. Ні єдиної. Такого ще у нас ніколи не було. Містяни впевнені, такі обмеження призведуть до транспортного паралічу. Значить, не поїде бабушка. Ну, так, пусть йде з претензією, ви знаєте, куди, да? Дорогу показати або адрес дати. От і все. Усі претензії людей до міської влади та чиновники твердять, такі обмеження зумовлені різким зростанням кількості інфікованих. Ми на стороні медиків, тому що сьогодні любой заболевший в місті Мелітополі, не знайдя можливість отримати медицинську допомогу, останеться сам з собою. Тому що важливіше, здоров'я чи неудобство? За словами медиків, у ковідних відділеннях міста 350 ліжок. Вільних майже немає. Тож лікарі такі обмеження підтримують. Я, як житель Мелітополя, як епідеміолог, зробила б ще жорстче на сьогоднішній момент. Тому що я бачу, як працюють наші госпіталі, я бачу, як працюють наші врачі-інфекціоністи практично без вихідних круглосуточно. Скільки триватимуть карантинні обмеження, чиновники не прогнозують. Усе залежатиме від показників захворюваності. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». Запорізька область.
В Україні офіційно підтвердили випадок поліоміеліту. Захворіла дитина із села неподалік Рівного. Щеплення батьки і дівчинці не зробили. Родина багатодітна, тож після перевірки вірус виявили і в інших дітей. Нині фахівці проводять епідрозслідування. Чи означає це, що хвороба, яку побороли у світі, знову повернулася до України? Сніжана Сидорук розпитала у фахівців. До цієї лікарні у Рівному дівчинку привезли ще на початку вересня. Їй трошки більше року. Малеча, кажуть лікарі, не могла ходити. У неї паралізувало ніжки. Недуга не піддавалася лікуванню, тож медики запідозрили поліо. Гострий в'ялий параліч. Ми проводили всі необхідні дослідження і були відправлені аналізи. І потім дитина через 3 тижні була виписана додому і вже з позитивною динамікою. Дівчинка не була вакцинована, кажуть медики. Тепер на неї чекає довготривала реабілітація. У родині ще 9 дітей. І небезпечний вірус виявили у 7. У них винайдені аналогічний штам поліовірусу 2-го типу. Ну, принаймні, вони зараз почуваються здоровими. Якщо захворіла ця одна дитина, має такі ознаки, зазвичай параліч трапляється у однієї дитини з 200, яка має цей вірус. Тобто ми можемо говорити, що вірус циркулює. У селі, де сталося інфікування, вже взяли проби води і ґрунту, а в місцевій школі всіх невакцинованих учнів відправляють на дистанційне навчання. Поліоміеліт – інфекційна хвороба. Заразитися можуть і діти, і дорослі. Ліків від цієї недуги не існує, тож єдиний шлях – убезпечитися щеплення, пояснюють епідеміологи. Вакцини в Україні достатньо, і вона безкоштовна. Маємо в наявності живу вакцину ОПВ – це 10-дозна вакцинка, яка зберігається при температурі 2-8 градусів. Так само ми маємо інактивовану вакцинку – це поліо. 6 доз вакцини формують стійкий імунітет до поліоміеліту на все життя. Проте батьки не поспішають вакцинувати своїх дітей. В Україні ми маємо 53% за 8 місяців, а в нас 49%. Звичайно, це показник низький. Справа в тім, що ця епідемічна ситуація щодо коронавірусної інфекції, вона трошки цьому і посприяла, що населення боїться робити щеплення. Без належної вакцинації, кажуть фахівці, Україна може знову опинитися на порозі спалаху поліо. 6 років тому цю недугу наледве вдалося вгамувати на Закарпатті. Тоді там захворіли 2 дітей. Епідзаходи для зупинення інфекції тривали понад 2 роки. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Голові Укрексімбанку Євгенові Мецгеру вручили підозру. Для цього правоохоронці приїхали до нього додому. Також підозру отримав керівник департаменту інформполітики банку Володимир Пікалов. Обидва фігурують у справі про напад на журналістів. Нині поліція з'ясовує ім'я третьої людини, яка відбирала камеру. Мецгер розмістив фото підозри у себе на сторінці Фейсбуку. Ще раз перепросив і запевнив, що співпрацюватиме зі слідством. І нагадаю, на кореспондентів напали в понеділок під час інтерв'ю з головою Укрексімбанку. У них силоміць відібрали камеру і намагалися стерти записи. Землетрус магнітудою 6,1 сколихнув район поблизу Токіо. 32 людини постраждали. Більшість дістали легкі забої, проте троє мають серйозні травми. Майже 250 тисяч будівель у місті залишилися без струму. Метрополітен і швидкісні потяги на деякий час припинили роботу. Наразі транспортний рух частково відновили. Перше наше завдання – дізнатися про ситуацію. Друге – об'єднати зусилля уряду з місцевою владою, щоб допомогти всім жертвам катастрофи. Третє – надати точну інформацію громадськості, а також четверте – докласти максимум зусиль для запобігання подальшому пошкодженню. Це вказівки для робочої групи. Вулкан Стромболі прокинувся на одноіменному острові в Італії. Спочатку стався вибух, а потім один із кратерів випустив потік лави. Після цього в небо здійнялися стовпи диму і попелу. Загрози для місцевих жителів немає. Стромболі знаний своєю частою, проте незначною активністю. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.